Вітаю аудиторію Суспільного мовника Запоріжжя. В ефірі проект «Виборчий округ співбесіда». Це останній тиждень, коли ми виходимо в ефір саме у такому форматі, саме у форматі співбесід. Адже вже 21 липня кожен із вас зробить свій вибір на користь тієї чи іншої політичної сили, на користь того чи іншого кандидата у народні депутати України. Сьогодні у цій студії маємо обговорити кандидатури у народні депутати України від 80-го одномандатного виборчого округу. Про цей округ пропоную дізнатися більше далі. Одномандатний виборчий округ номер 80 складається з Мелітополя та Мелітопольського району Запорізької області. Тут проживає 156 тисяч 471 виборець. Округ є машинобудівним центром. Тут зосереджені такі підприємства, як Мелітопольський автогідроагрегат та Автозас Мотор. Взагалі, у 80-му одномандатному виборчому окрузі зареєстровано 12 кандидатів, і ми дійсно кожного із них запрошували сьогодні на співбесіду. Втім, яка ситуація сталася із відповідями на наші запрошення, давайте дізнаємося далі. У 80-му одномандатному виборчому окрузі зареєстровано 12 кандидатів у народні депутати України. Четверо з них висунуті партіями, а 8 – самовисуванці. Команда проєкту «Виборчий округ. Співбесіда» зв'язалася з усіма, хто балотується за 80-м округом, і запросили взяти участь у прямому ефірі. Маємо такі результати перемовин. Не відповіли на запрошення Ігор Судаков, Сергій Мінько 1965 року народження, Максим Гладишев. Відмовилися Євген Балицький, Костянтин Баранов, Андрій Куртєв, Фелікс Кусаєв, Михайло Маслов, Сергій Мінько 1973 року народження. Ми чекали Олексій Булгаков, Ігор Будаков, Дмитро Гладкий. Отже, як ви зрозуміли, у цій студії не буде жодного кандидата від 80-го одномандатного виборчого округу. Натомість будемо спілкуватися і обговорювати їхні програми із кандидатом економічних наук, викладачем Запорізького національного університету Костянтином Денисовим. Мої вам вітання. Дякую за те, що пристали на пропозицію внести певну ясність у те, що пишуть кандидати у своїх програмах. Ну і нашим глядачам, радіослухачам, а також тим, хто є інтернет-користувачами, аудиторією Суспільного мовника. Хочемо повідомити, що дивитися ви нас можете на телеканалі Запоріжжя, слухати на хвилях українського радіо Запоріжжя, або, знову ж таки, стежити за нами у Фейсбук та на сайті, де є пряма трансляція цієї програми, цього випуску. Отже, пане Костянтине, пропоную таку схему. За алфавітом ми будемо говорити про кандидатів, і на обговорення кожного кандидата давайте візьмемо 3 хвилини, адже 12 кандидатів – це доволі багато, щоб ми встигли вміститися у 70 хвилин ефіру. Першим за алфавітом іде Євген Балицький. Він самовисуванець, хоча є членом партії «Опоблок». Отже, про Балицького далі. Євген Балицький. Народився 10 грудня 1969 року у Мелітополі. Має вищу освіту, спеціальність – льотчик-інженер 3-го класу. Народний депутат України 8-го скликання, член політичної партії «Опозиційний блок». Проживає у Мелітополі Запорізької області. Самовисування. За 2018 рік Євген Балицький задекларував 471 318 гривень заробітна плата за основним місцем роботи, 9 200 000 гривень готівкові кошти, 75 тисяч 762 гривні та 4453 долари кошти розміщені на банківських рахунках, 10 мільйонів гривень кошти позичені третім особам. Балицький також має житловий будинок площею 243 квадратних метри у Мелітополі та 2 земельні ділянки загальною площею 0,3 гектара. Євген Балицький має 2 годинника Аленшенсон та Омега, а також є власником Mercedes-Benz CL550 2008 року випуску.
Отже, такий в нас кандидат, чинний поки що нардеп. В своїй програмі він зазначає, що необхідно проведення та правове забезпечення реальних реформ судової, медичної, освітньої, військової, спрямованих на забезпечення гідного життя, створення належних умов праці та соціального захисту громадян. Крім того, каже про переозброєння Збройних сил України, зміцнення їх матеріально-технічної бази відповідно до стандартів країн НАТО, перехід на контрактну службу із відповідним фінансовим забезпеченням та соціальним захистом військовослужбовців, законодавчу підтримку розвитку базових галузей вітчизняної економіки, аграрного сектору та національного товаровиробника, що сприятиме зменшенню трудової міграції, налагодження та відновлення на взаємовигідних умовах економічних зв'язків із сусідніми країнами, не називає якими, державне забезпечення національної екологічної програми порятунку навколишнього середовища, законодавче забезпечення права громадян України різних національностей, представників національних меншин на використання рідної мови в усіх сферах життєдіяльності. Чи не могли б ви прокоментувати, які з цих положень можуть насправді бути дієвими і які може втілити народний депутат України? Ну, перш за все, ми повинні відштовхуватися від того, що записано в законі України про статус народного депутата. Він може подавати проекти законів України, постанов Верховної Ради, які регулюють чи, чи інші питання. Єдине, от у мене особисто питання до Євгена Балицького. Він уже не першу каденцію народний депутат і навіть був представником більшості. Що йому заважало це зробити за минулі каденції? Ну, тобто, оце найбільше питання. Що стосується підтримки економіки і взагалі проведення реформ, звісно, країна потребує реформ, тому що нас уже 28 років безперервно реформують, кожного разу нам якісь нові реформи підсовують, в тому числі і ті, хто разом з Євгеном Балицьким колись були при владі або представляють його партію на місцях. Питання в тому, як він бачить наповнення цих реформ, що він бачить результатом цих реформ. Деякі пункти його програми викликають здивування, наприклад, щодо забезпечення національним меншинам права на використання рідної мови. По-перше, в Україні немає законодавчого визначення, що таке національна меншина. А по-друге, ми чудово розуміємо, що серед усіх меншин Євген Балицький буде захищати лише одну меншину, яку насправді російську мову, яку насправді ніхто не утискає, ніхто нікого за російську мову ногами не б'є, пальці в двері не вставляє і так далі. І ніяких проблем на те немає. Навіть ухвалили, я вважаю, ганебну статтю в законі про освіту, де дозволили викладання цілих курсів дисциплін мовами національних меншин. Ну, тобто, проблем ніяких з цим немає. Тобто, вчергове намагається він розбурхати, роз'ятрити оцю от мовну проблему. По-друге, що стосується відновлення торгівельно-економічних зв'язків з сусідніми країнами. Ну, сусідніх країн в Україні багато, але зрозуміло, що основний натяк робиться на країну-агресора. Ну, по-перше, ніяких проблем немає. Якщо ми піднімемося, я готувався до нашого ефіру, подивився статистику, торгівля України з Росією шурує направо і наліво. Запорізька область активно торгує з Росією. Вперше з 2011 року у нас від'ємний торгівельний баланс з Росією. Ми більше купуємо звідти, ніж продаємо. Такого ніколи не було. Це вперше в 2018 році відбулося. Ну, проблем, як російські інвестиції заходять сюди, це не є проблема. І те, що він пропонує вирішувати, ну, це не є нагальним і актуальним. У нас, насправді, значно більше реальних, актуальніших проблем. Коли він говорить про відновлення на коли він говорить про забезпечення національної екологічної програми і про підтримку базових галузей вітчизняної економіки, що він має на увазі? Які базові галузі є економіки? Ну, ми повинні дивитися по тому, як вони роблять свій внесок у валовий внутрішній продукт. Ну, беремо Запорізьку область, тому що нам це більше болить і ближче. По-перше, це машинобудування і металургія. Якщо розвивати, ну, а хто Балицькому заважав розвивати ті підприємства, які знаходяться в орбіті його впливу, якщо вони майже 90% своєї продукції продавали тільки на ринок Росії? Ну, хто йому заважав шукати інші ринки збуту? І не залежати торгівельно від Росії, і відповідно, і не проводити, ну, хто хоче в інтернеті може подивитись, на підприємствах з орбіти родини Балицького проходили так звані мітинги, остановимо війну і будемо опять дружити з Росією. Ну, всі ж чудово розуміють, хто це все робив. От хто йому не давав це робити? Шукати нові ринки збуту,
Південно-Східна Азія, Африка, Південна Америка активно купує нашу програму. Програма більше розрахована на очікування електорату, не народу, саме електорату, що проголосують за все хороше проти всього поганого. Да. А що стосується екологічної політики, то пану Балицькому можна нагадати, у нього був такий однопартієць, міністр екології Едуард Ставицький, який переховується від української прокуратури за кордоном. У нього знайшли 5 кілограмів золота в кабінеті. Ну от, будь ласка, так він його буде залучати до розвитку екологічної політики. Тобто тут хороші гасла, але насправді вони, як правильно ви зауважили, спрямовані на очікування електорату, а не на досягнення якихось конкретних результатів і соціально-економічного розвитку міста Мелітополя і Мелітопольського району. Дякую. Наступний кандидат – це Костянтин Баранов. Костянтин Баранов народився 6 квітня 1988 року в Мелітополі Запорізької області. Має вищу освіту, керівник проєкту громадської організації «Громадський рух «Слуга народу». Безпартійний, проживає в місті Мелітополь Запорізької області. Самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 7 липня 2019-го декларація на сайті Єдиного державного реєстру декларацій відсутня. Тут варто сказати, що пан Баранов іде як самовисуванець, а також як представник громадської організації, а не політичної партії «Слуга народу». Крім того, він каже про те, що в своїй програмі, що поділяє курс Зеленського, програма, знову ж таки, за все хороше, справедливість і рівність усіх перед законом, людина – вища цінність, безпека кожній людині, заможний громадянин – заможна держава, здорова, спортивна та освічена нація, комфортні, сучасні міста та села, електронна країна – це всі пункти, які зазначені в програмі. Наскільки ця програма може бути втілена в життя, от якщо вона так викладена? Ну, насправді, це великий біч нинішньої виборчої кампанії. Зареєстровані десятки громадських організацій, які співзвучні до назви однієї з партій. Ці люди намагаються, зараз таке модне слово «хайп», на хайпі можливо набрати собі якісь відсотки і бали. Ну, програма, він же не напише, що я буду вам зло робити, що я вам підніму тарифи в 20 разів, розумієте? Якби якийсь із кандидатів таке казав, його б ніколи не обрали. Так само у 2014 році. Ніхто ж не казав, що буде Іловайськ, Донецький аеропорт, Дебальцево, що будуть добровольці АТО сидіти по тюрмах. Всі сказали, що все буде класно, за 2 тижні ми війну закінчимо. Ну, це такий кандидат, наскільки я дивився на ресурсах деяких громадських організацій, які контролюють процес виборів, він має ознаки того, що це такий кандидат не справжній, технічний. Або навмисно, можливо, потенційно навмисно заведений на вибори для того, щоб грати проти представників однієї з політичних партій. Тобто говорити про цю програму немає сенсу, бо, ну, знову ж таки, вона декларативна і кандидат, про якого мало що відомо. Ну, у нас всі декларують хороші речі, розумієте. Ви оберіть мене і всім буде щастя. У нас, якщо ви пам'ятаєте, у 2012 році один з навіть із нинішніх кандидатів в депутати обіцяв мінімальну пенсію по 500 євро, зарплату по 1000 євро. Вона колись приїхала в Запоріжжя, я до неї причепився, 40 хвилин від неї не відставав. Кажу, де зарплата по 1000 євро? Вона мені знайшла 500 причин, щоб не дати відповідь на це запитання. Розумієте? А обіцяти можна все, що завгодно. Це ми про Наталію Королевську. Мабуть. Дякую. Костянтина Баранова, так само, як і інших кандидатів, ми запрошували сьогодні взяти участь в співбесіді, і відповідь, бачите самі, яка, його тут з нами немає. Ще один кандидат – це Ігор Будаков. Ігор Будаков народився 11 січня 1975 року в місті Мелітополь Запорізької області. Освіта вища, фізична особа-підприємець, безпартійний. Проживає в Мелітополі, самовисуванець. За 2018 рік Ігор Будаков задекларував 838 тисяч 431 гривню дохід від підприємницької діяльності, 14 тисяч 530 гривень страхові виплати, 200 тисяч доларів готівкові кошти, квартиру площею 69,5 квадратних метри у Мелітополі, нежитлову будівлю 1724 квадратних метри у селі Нове Мелітопольського району. Має у спільній власності земельну ділянку площею 810 квадратних метрів та житлового будинку площею 9 квадратних метрів, автомобіль Mazda CX-9 та дві вантажівки.
Це той кандидат, який ще вчора обіцявся приїхати на співбесіду, але сьогодні пояснив нам, що не зміг перенести якусь важливу для нього зустріч, тому він у студії відсутній. У своїй програмі Ігор Будаков пише, що він також розділяє програму Зеленського про країну мрій, що саме вона надихнула його піти у владу. Він голова, до речі, громадської організації «Зе Мелітополь». В програмі зазначено, що він має на меті реалізувати підтримку державою малого та середнього бізнесу, виробництво, а не продаж сировини – це пріоритет, перегляд законів про оподаткування, забезпечення новонароджених реальною допомогою, забезпечення дітей з раннього віку місцем у дитячому садочку, безкоштовне харчування в садочках та школах, забезпечення гідної оплати праці людей, які виховують наших дітей у всіх навчальних закладах. Обов'язковою є реформа медицини, яку він бачить в забезпеченні матеріально-технічної бази, державному томографі, реконструкції дитячої лікарні і повернення медицини в село. Власне, це от всі ці пункти, вони так чи інакше пов'язані із економікою. Як кандидат економічних наук, наскільки можливо, що економіка піде на зустріч пану Будакову і реалізує ці пункти? Чудові гасла, закладені. Хотілося б задати шановному кандидату питання, де він зібрався брати гроші під свої пропозиції. Можна наобіцяти і Діснейленд побудувати в кожному мелітопольському селі, а де він буде під це брати гроші. Я просто, щоб наші глядачі зрозуміли, колись було таке дослідження, що якби шукали гроші під всі соціальні ініціативи, які лежать у Верховній Раді, нам би знадобилося 700 мільярдів гривень. Це половина нашого бюджету. Наобіцяти можна все, що завгодно. Питання в тому, як це все виконувати. Реально, я розумію, що йому, можливо, було складно все це втиснути у відведенні ЦВК кількість знаків по виборчій програмі, але насправді взагалі ні о чому, за все хороше і проти всього плохого. Наскільки реально, що державна підтримка малого та середнього бізнесу дасть результати? Як на це відреагує економіка, умовно кажучи? Ну, насправді, ми повинні завзірець взяти, наприклад, Китай, де 60% економіки дає малий та середній бізнес. Насправді, в Україні є програми, навіть закладені вони в податковому кодексі, в державному бюджеті з підтримки малого та середнього бізнесу. В принципі, той, хто хоче, той цими програмами користується, і розвивається і докладає всіх зусиль для розбудови економіки. Питання в тому, що ці програми повинні мати, якщо він хоче запровадити якісь нові, вони повинні мати конкретне наповнення і, друге, бути чітко прораховані, які будуть наслідки їх запровадження. Тому що, якщо всім наобіцяти податкові пільги, то люди повинні зрозуміти, зменшаться надходження до бюджету, а від цього перестане вистачати коштів на медицину, соціалку, дитячі садочки, все, що наобіцяв цей чудовий кандидат. Наскільки я розумію, просто ті програми підтримки малого та середнього бізнесу – це програми Євросоюзу, яку ми отримали завдяки там поліпшенню інвестиційного клімату, завдяки тому, що власне сьогодні сюди заходить Європа так чи інакше, цікавиться в українському. Насправді вони закладені дуже давно в податковому кодексі. Є пільги для новостворених підприємств. Це не залежить від європейського. Ага. Європейський Союз, він звісно, дає там певні грантові кошти. Навіть і по вашому телеканалу показували приклад ветеранів АТО, які за кошти, наприклад, німецького державного банку розвитку створили підприємства. Але і в Україні є такі програми. Питання в тому, до кого вони доходять і як їх розподіляють. Але той, хто хоче, той використовує всі можливості. Вони є в Україні. І навіть за рахунок наших власних вітчизняних ресурсів. Добре, дякую. Олексій Булгаков, самовисуванець, далі. Олексій Булгаков народився 28 січня 1968 року в селі Терпіння Мелітопольського району Запорізької області. Освіта вища, пенсіонер, член політичної партії «УДАР» – Український демократичний альянс за реформи Віталія Кличка. Проживає у місті Мелітополь, самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 7 липня 2019-го декларація на сайті Єдиного державного реєстру декларацій відсутня. Олексія Булгакова ми сьогодні чекали у студії до 14-ї години. Саме тоді він нам повідомив, що бути на програмі не зможе. Отже, пан кандидат пропонує реформування державного апарату, ліквідацію підґрунтя для виникнення корупції, боротьбу з корупцією в усіх ланках влади, проведення судової реформи, запровадження виборності суддів. Країні необхідно ефективне і справедливе правосуддя. В іншому випадку будь-які економічні та адміністративні реформи не матимуть сенсу. Реформування збройних
Збройних сил, створення боєздатної, ефективної, мобільної, професійної армії на контрактній основі, відбудова підприємств задля забезпечення робочих місць, підтримка сімейного малого та середнього бізнесу, започаткування державної програми підтримки підприємств для виходу на європейські ринки, державна підтримка індивідуальних виробників м'яса, молока, сільгосппідприємств та фермерів, створення державної програми про пільгове кредитування на придбання житла, навчання, відкриття бізнесу, державний захист малозабезпечених, якісне покращення медичного обслуговування, забезпечення лікарень, амбулаторій ліками та сучасним обладнанням. Якщо говорити, ну, принаймні про кредитування, то наскільки може бути в Україні пільгове кредитування на придбання житла, навчання і для відкриття бізнесу, наскільки це реалізується? Ну, дивіться, про пільгове кредитування говорять вже багато років, і це один з чинників, який гальмує економічний розвиток України. Насправді є низка програм стосовно пільгового кредитування житла, зокрема там для окремих категорій, для молоді, для ветеранів АТО. Є там ще ряд програм. Питання в тому, що, на жаль, наша банківська система сьогодні не здатна забезпечити економіку і суспільство дешевими кредитами. І причини тому є різні. Одна з них – це нестабільна суспільно-політична ситуація. По-друге, це жахливі псевдореформи Валерії Гонтаревої, колишнього керівника Нацбанку, тому що навіть експерти і науковці визнали і результати її роботи просто жахливими. Було знищено більше 80 банків. Причому, ну, це ваша думка, да, в даному випадку? Ні, це я посилаюсь на результати круглих столів Академії наук, Міністерства фінансів, банківських асоціацій. Ну, щоб було зрозуміло, власники трьох з банків, які були ліквідовані Гонтаревою, виграли суди, і суд постановив, що вони були ліквідовані незаконно. Але люди гроші з цих банків вже ніколи не отримають, тому що у банки відкликали ліцензію, але ніколи не відновлять свою роботу. Тому, звісно, хороша ідея запровадження пільгового кредитування, але для цього треба спочатку стабілізувати економічну ситуацію. Тому що кредити – це вже похідна від стабільної економіки. Не буде стабільної економіки, не буде стабільного економічного зростання, і вони ні звідкиля, з повітря не з'являться доступні кредити. Це дуже такий тривалий шлях розбудови банківської системи, і фінансової, і взагалі економічної. А для цього нам потрібні ґрунтовні реформи. Те, що ми сьогодні починали, що всі кажуть, треба робити реформи, але, як ми бачимо, за роки незалежності в Україні лише дві були вдалі реформи. Грошова 96-го року, тому що її готували науковці, експерти, фахівці, і реформа спрощеної системи оподаткування 98-го року, яка дозволила створити малий та середній бізнес в Україні. Але вона теж дуже ретельно готувалася. А як ми бачимо, за останні роки у нас реформи роблять, по-перше, що некомпетентні люди, по-друге, роблять їх в авральному режимі. Ну, можна перераховувати дуже довго. Ще є реформа суспільного мовлення, і на нашу думку, на думку суспільного, вона все ж таки повільна, але вдала. Я не фахівець цих питань. Я кажу за ті реформи, про де економіку, я фахівець. Так. Да. Якщо ми говоримо, до речі, про корупцію і про те, що кандидат пропонує реформування державного апарату, яке має вплинути на подолання корупції. Наскільки це системна пропозиція, наскільки це взагалі реально? Щоб подолати корупцію, ми нарешті повинні побачити за ґратами топ-корупціонерів. Понастворювали антикорупційних органів. Сотні мільйонів витратили на їхнє утримання. Де посадки корупціонерів? Ну, ловили. Навіть у нас один з кандидатів по місту Запоріжжя в тапочках тікав від Генпрокуратури. Вони там чикрижили гроші на стадіонах. І він зараз спокійно ходить з бабушками, фотографується і лізе в народні депутати. Де результат боротьби з корупцією? Ну, якщо говорити, наприклад, така умова, як створення вищого антикорупційного суду, можливо, це допоможе якимось чином подолати корупцію? Ви знаєте, колись в Радянському Союзі була така система. Щоб вирішити проблему, треба створити міністерство для вирішення проблем. От я бачу, те саме зараз відбувається в Україні. Замість реформування судів, давайте ще один суд створимо, а потім створимо ще один суд. Та треба нарешті провести люстрацію суддів, по-новому набрати. По-друге, забезпечити повну прозорість судового процесу і забезпечити посадки корупціонерів. Також пише кандидат про те, що потрібна судова реформа. Поки вони не опиняться за ґратами, нічого цього не буде. Дякую. Ще один кандидат – Максим Гладишев.
Максим Гладишев народився 26 травня 1987 року в місті Мелітополь Запорізької області. Має вищу освіту, керівник проєктів благодійної організації «Благодійний фонд «Слуга народу». Безпартійний, проживає в місті Бровари Київської області, самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 7 липня 2019 декларація на сайті Єдиного державного реєстру декларацій відсутня. Що пише у своїй програмі Максим Гладишев, буду вживати дієвих заходів для відродження гордості України, машинобудівного комплексу, відміна всіх санкцій та торгових обмежень на продукції машинобудування, державне замовлення та стратегічна продукція, на стратегічну продукцію машинобудування, максимальне спрощення митного оформлення продукції машинобудування, державне фінансування участі вітчизняних машинобудівників у міжнародних виставках та форумах. Це перша частина програми, а друга частина програми така сама, але стосується вже агропромислового комплексу. Наскільки, на вашу думку, дві галузі цієї економічної системи, да, скажімо так, можуть за допомогою державної підтримки дати якісний результат, особливо враховуючи, що багато підприємств у нас сьогодні знаходяться у приватній власності? Ну, по-перше, я хотів би звернути увагу, ваші колеги вже чергового депутата показують, який обіцяє дуже класні речі, але при цьому не виконує одну з вимог закону, не публікує декларацію на сайті НАЗК. Тобто можна скептично ставитися до їхніх обіцянок. Ну, вони кажуть про те, що є пункт про те, що на позачергових виборах це не обов'язково, і тому ми завжди дякуємо тим кандидатам, які виконують обов'язок внутрішній, да, і показує свою доброчесність, власне, публікуючи ці декларації. Ну, на мою думку, це показник. Я нічого не маю проти цих чудових людей. Що стосується машинобудування аграрного сектору, да, дійсно, це провідні галузі, зокрема, економіки Запорізької області. Чи потрібна їм державна підтримка? Що він має на увазі? Підтримка може бути різна. Інформаційна, податкова, консультативна, митна. Ну, державне замовлення, наприклад, він пише, на державне... стратегічну продукцію машинобудування. Що він має на увазі під стратегічну? Є для кого стратегічна продукція? Трактор, шкільні автобуси, легкові автомобілі для застосування у бюджетних закладах. Будь ласка, сьогодні на тендери виробники автобусів подаються, виграють шкільні автобуси по Запорізькій області. Я щось там китайських автобусів не бачив. Вони всі українського виробництва. Ну, які проблеми? Можливо, треба боротися з корупцією на тендерах, але це те, про що ми з вами буквально хвилину тому говорили. Що тут треба, потрібна загальна система боротьби з корупцією, навіть хвальона система ProZorro. Ну, вам будь-який бухгалтер за 15 хвилин назве 55 шляхів обходу і обдурення системи ProZorro, як можна дерибанити десятки мільярдів гривень. Також у програмі написано про відміну всіх санкцій та торгових обмежень для сільськогосподарської продукції, передусім на терені Співдружності Незалежних Держав СНД. Ну, по-перше, Україна ніколи не була членом СНД. Україна була членом СНД, вона поступово виходить... Асоціативним членом, здається, так? Да? Членом була СНД, але поступово виходить з усіх угод, в тому числі і торговельних. До речі, свого часу уряд Януковича-Азарова дуже піарив угоду про зону вільної торгівлі в межах СНД. Фахівці почитали, ніякої там вільної торгівлі немає. На всі критичні статті українського експорту там були обмеження і квоти. Що стосується, він каже, прибрати всі обмеження щодо продажу українських товарів на ринках СНД, так це ж не Україна їх вела. Це вела країна-агресор. Якщо задати, у нас постійно були торговельні війни з Росією. Молочна, м'ясна, карамельна, трубна, вагонна. Зокрема, молочні виробники з Запорізької області втрачали ринки СНД, тому що Росія закривала їм туди доступ. Ну, а як народний депутат? Він що, буде Путіну листа писати? Путін, відкриє ринки? Ну, це смішно, розумієте? Якщо Путін, ну, всі ж знають його мрію знищити Україну. Що, буде дослухатися? Він до міжнародних організацій не дослухається. Тобто тут, можливо, якщо він хоче зняти торговельні обмеження, так йому, якщо він
Так тут треба ініціювати переговори з іншими країнами. Світ кліном не зійшовся на співдружності незалежних держав. Є інші ринки збуту, де, зокрема, країна Африки. Вона через 5-7 років стане провідним економічним лідером світу. З ними вести перемовини. У нас багато африканських студентів навчається. Їх треба зараз обрабати, щоб це були наші агенти впливу. І там, в Африці, там проблема з продовольством. Хай купують наше продовольство, хай купують наше машинобудування. В чому проблема? Я не бачу, чому ці буквально там от співдружність незалежних держав. Забудьте все. Ми вийшли звідти. Нам взагалі Україні треба стратегічно вийти з будь-яких міжнародних об'єднань, де присутня Москва. Ну як можна бути в одному об'єднанні з країною-агресором? Тут ще питання про те, що мені здається, що аудиторія, яка може голосувати за кандидата, не зовсім правильно розуміє, що таке СНД. СНД – це ж не тільки Україна, Білорусь і Росія, це ж інші країни. Це і Казахстан, і Узбекистан, і Середня Азія загалом. Тобто там дуже багато країн. Колишні республіки СНД, за виключенням країн Балтії, які не вступали в туди і дуже правильно зробили. І нам не треба. Нас тягнули то в СНД, то в Митний Союз, або як його називали, таможений та Южний Союз, так, то в Євразаес. Не треба нам, знаєте, от я завжди кажу, мене іноді запитують студенти, в чому різниця між там Митним Союзом і Європейським Союзом. Я кажу, дивіться, в Митному Союзі 4 країни, в Європейському 28. Коли починається бійка, кому дадуть? Вони кажуть, ну звісно, тим, у кого 4. Кажу, так треба йти до більшості. Навіщо йти до меншості? Навіщо йти до тих, хто програє? Треба йти до сильних. Із СНД офіційно Україна вийшла цього року, в 2019-му. Там поступово ми виходимо з різних міждержавних угод по СНД. І правильно робимо. Дякую. Дмитро Гладкий або Гладкий – наступний кандидат. Дмитро Гладкий народився 10 травня 1987 року в місті Запоріжжя. Має вищу освіту, директор адвокатського об'єднання «Гладкий, Яценко та партнери», член політичної партії «Слуга народу». Проживає в місті Запоріжжя, суб'єкт висування – політична партія «Слуга народу». Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 7 липня 2019-го декларація на сайті Єдиного державного реєстру декларацій відсутня. Цей кандидат також був один із тих, кого ми чекали у студії. Щоправда, не особисто фізичну присутність, а зв'язок із скайпом, але перед ефіром послався на те, що місце, де він зараз знаходиться, в Мелітопольському районі, це місце, де погано ловить інтернет, тому з нами зв'язатися він не зможе. Отже, в програмі все, що, власне, в програмі від політичної партії «Слуга народу». Впровадження механізму реального народовладдя та прямої демократії, зупинки свавілля щодо бізнесу з боку правоохоронних органів і податківців, запровадження механізму відкликання депутатів усіх рівнів, які втратили довіру виборців, відновлення великих проєктів у промисловості та інфраструктурі з залученням приватних інвесторів, як народний депутат від міста Мелітополя та Мелітопольського району сприятиму розвитку економічного потенціалу міста та району. Потрібно залучати інвесторів, створювати робочі місця та підтримувати промисловість та аграрний сектор. Малий та середній бізнес потрібно стимулювати шляхом зменшення податкового навантаження старшому поколінню, гідне пенсійне забезпечення, перехід від солідарної до накопичувальної пенсійної системи. Знову ж таки, тут багато економічних чинників. Які з них ви б прокоментували в першу чергу? Чудова програма, тільки я її читав 10 років тому в одній з партій, яка теж зараз балотується на вибори. Що стосується, мене дуже насторожує ініціатива переходу від солідарної пенсійної системи до накопичувальної. Це мені нагадує, коли на початку 90-х Україна переходила від комунізму до ринкової економіки, із огня дав полум'я. Насправді треба зберегти і солідарну систему, і накопичувальну. І це таке дуже тонке і чуттєве питання, щоб цей різкий перехід від одної пенсійної системи до іншої повністю не завалив нам. Тому що нам вже робили мінімум 4 пенсійні реформи, і нічим, окрім підняття пенсійного віку жінкам, ці пенсійні реформи не закінчились. І на цей рік дірка в пенсійному фонді майже 170 мільярдів гривень. Тому тут треба дуже бути обережним і прораховувати досвід. Зокрема, я завжди наводжу досвід Франції, там пенсійну реформу готували майже 10 років. І вона вважається однією з найоптимальніших в Європейському Союзі. Так от з кандачка прийти сказати, що ми змінимо пенсійну систему і всім буде класна пенсія по 20 тисяч. Ну, ми вже наводили сьогодні людину, яка по 500 євро пенсію обіцяла. Тут треба дуже бути обережним.
Що стосується прям... але пенсія це ж тільки з наших податків, скажімо так, при солідарній системі і накопичувальна тільки накопичувальна, коли я сама, наприклад, беру і якісь гроші не зокрема, от якщо ми говоримо про це, от він пропонує перейти від солідарної до накопичувальної. Так у нас в законі це передбачено про пенсійне забезпечення. Що коли пенсійний фонд стане бездефіцитним, у нас запрацює другий рівень накопичувальної пенсії, і він буде стосуватися всіх, хто на кому то на той момент буде менше 35 років. Хотілося б дізнатися, як шановний пан адвокат зібрався ліквідувати дефіцит пенсійного фонду 167 мільярдів гривень. Ну, щоб всі собі розуміли, це приблизно 7 річних бюджетів всіх міських, скажімо так, це всі місцеві бюджети Запорізької області за 7 років. Ну, щоб просто всі розуміли собі оцю суму. То можна наобіцяти, а як він це збирається робити? Тим паче, в суспільстві завжди є запит на підвищення пенсії. Ми бачили, що в березні перед президентськими виборами був різкий вкид грошей в пенсійну систему. Як це зробити, щоб остаточно її не завалити? Тобто, тут пенсійна... моя думка така, що робити пенсійну реформу треба, по-перше, встановити максимальний розрив між мінімальною та максимальною пенсією солідарною. Він має бути... максимум 5 разів. Скасувати всі спецпенсії, особливо суддям, прокурорам, всім прислужникам комуністичних кадебійських режимів. Оце будуть реальні кроки економічні, які дозволять виправити ситуацію і розбудувати нормальну, адекватну, класну пенсійну систему. Ви сказали про вкид, це ви маєте на увазі індексацію зроблену перед? Коли була одноразова доплата. І навіть кожен може зайти на сайт пенсійного фонду і подивитися, що ця доплата йшла не за кошти пенсійного фонду, а за кошти державного бюджету. Значить, їх витягнули з якоїсь галузі, наприклад, там з програм по малому та середньому бізнесу, це для прикладу, я точно не знаю, або з інших статей зняли і на щось інше поставили. Як казав відомий вчений, да, нічого ніоткуда просто так не береться. Тобто гроші ж звідки надійшли. Власне, якщо говорити про народовладдя, пряму демократію і відкликання депутатів, як це може бути, як це може виглядати? Ну, дивіться, відкликання депутатів теж я 10 років назад вже прочитав в програмі однієї з партій. Це... для цього потрібен закон про відкликання народного депутата. Для цього потрібно зняти недоторканність з народних депутатів. В Верховній Раді вже лежить два зареєстрованих проекти змін до Конституції щодо скасування депутатської недоторканності. Автор першого закону Юрій Левченка, він пропонував зняти з 1 січня 2019 року, і Конституційний суд сказав, що цей законопроект відповідає Конституції. Автор другого проекту Петро Порошенко, він пропонував з 1 січня 2020 року. Ні той законопроект не ухвалений. Тобто, оце буде реальний механізм народовладі, коли народ буде мати можливість відкликати депутата, і депутати не будуть ховатися за своїм мандатом. Тому що ми ж бачимо, да, що депутатів дуже складно з них зняти недоторканність. І більша частина з них спостерігає зняття недоторканності по скайпу або в інтернету, по інтернету, сидячи в якомусь аеропорту, чекаючи чартерний рейс, щоб швидко змитися. А якщо ми тоді будемо говорити про, ну, скажімо так, небезпеку для для тих людей, які впроваджують справжні реформи. Реформа завжди непопулярна. І ми говоримо про те, що, мабуть, немає жодного депутата, якого б любило населення, любили б українці. І чи не вийде тоді, що коли ми робимо якусь болючу реформу, таку болючу ін'єкцію, ми цього депутата або там депутатів відкликаємо і врешті все зупиняється? Ну, насправді процедура відкликання вона повинна бути ретельно прописана. Зокрема, от є процедура відкликання місцевих депутатів. Я в своєму житті бачив, як відкликали двох депутатів Тернопільської міської ради, тому що вони зрадили своїх виборців, почали бігати по партіям. Але цей процес, він дуже тривалий. Там має бути засідання територіальної виборчої комісії, потім ще однієї виборчої комісії. Що стосується того, чи буде депутат ухвалювати непопулярні реформи, так для цього депутат повинен бути не віртуальним, а працювати на території, топтати ножками свій округ, спілкуватися з людьми. І, ну, я не згоден з тим, що народ не любить цих депутатів. Подивіться по Києву. Там є такий депутат Андрій Ленко. Він виграв вибори у власника мережі епіцентрів, мультимільйонера. Він виграв за рахунок чого? Він ходив і спілкувався з людьми. І люди йому вірять. Він там другу каденцію поспіль в Києві, в самому бандитському районі Троєщина, він стає там депутатом. Ну, він же, мабуть, якось іде до людей. Я особисто бачив у нього на Фейсбуці, як він агітує з намету. Народний депутат не сидить на Канарах, не відпочиває на закордонному виборчому окрузі, а стоїть на меті, роздає газети, агітує людей. Ну, то
Тобто виходить, що якщо ми повертаємося до народовладдя і відкликання, то це не так просто, як подається виборцям, умовно кажучи. Механізм складний, і народовладдя, і там що, і пряма демократія, це не так просто, як написати петицію. Те, про що ми казали, будь-яка реформа повинна бути ретельно прописана, щоб потім не було проблем. Тому що ми ж можемо навіть таке змоделювати. От не сподобається якийсь депутат правлячій більшості. Так. Вони знайдуть людей у нього на окрузі, дадуть їм по 200 гривень, так, зберуть їхні підписи і будуть тим самим шантажувати депутата. Повинна бути дуже ретельна процедура, щоб не наламати дров, щоб ми знову не зробили там 1500-ту суперефективну реформу, яка на другий день після початку своєї роботи почне валитися і засипатися. А ще один кандидат від 81-го одномандатного виборчого округу, який до нас не прийшов, це Андрій Куртєєв. Його інформація про нього далі. Андрій Куртєв народився 10 липня 1970 року в місті Мелітополь Запорізької області. Має вищу освіту, пенсіонер, безпартійний, проживає в Мелітополі. Суб'єкт висування – політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 7 липня 2019 декларація на сайті Єдиного державного реєстру декларацій відсутня. Кандидат від «Батьківщини» пише у своїй програмі, взагалі не дає жодних обіцянок і немає пунктів у програмі. От серйозно, його текст, його програми, у наш час Україна потерпає велику кризу, корупція, бездіяльність і безпринципність власті, це цитата, за останні роки ще більше погіршило становище. Зараз з'явилася можливість змінити це, викорінити. Кожна людина робить свій внесок для розвитку країни через дбайливе відношення до своєї родини, своєї великої родини України. Насамперед потрібно забезпечити економічне зростання, а для цього потрібно провести широкий діалог з бізнесом, залучити інвестиції, модернізувати виробництво, відновити дороги, забезпечити кожну родину якісною водою та можливість отримати якісне медичне обслуговування. Так багато роботи нас чекає, але у нас є віра та бажання, а це найголовніше. Власне, це вся програма. Давайте про діалог з бізнесом. Наскільки діалог з бізнесом, залучення інвестицій і модернізація виробництва сьогодні в наш час реально, наскільки бізнес готовий до діалогу з владою? Я думаю, що бізнес завжди готовий до діалогу з владою для того, щоб був консенсус, тому що всі зацікавлені в діалозі і в нормальному розвитку, тому що влада залежить від податків бізнесу, від створених ним робочих місць, від цього залежить соціальна стабільність. Честь і шана запорізьким підприємцям, які в цей нелегкий час працюють. Що стосовно формату діалогу, ну от давайте, щоб не було голослівно, я вивчав досвід Івано-Франківська. Там кожну п'ятницю проходить бізнес-сніданок з мером. Кожен бізнес-сніданок є тематичним. Або готельний бізнес, або ресторани, або сфера розваг, або сфера послуг. Зустрічаються без камер, відверта розмова, чесно. Мер каже, хлопці, називайте прізвища, називайте хто, що, як то кажуть вам, які робить пропозиції. Дослухається? Дослухається. Результат Івано-Франківська визнано найкращим містом Центральної та Східної Європи, отримали найвищу нагороду Парламентської асамблеї Ради Європи. Будь ласка, беріть, працюйте. Руслан Марцинкевич, до речі, виграв мерські вибори у мультимільйонера Ігоря Насалика, нинішнього міністра енергетики, нашого того культуріста загорілого. А якщо говорити про цей діалог, то цей діалог може бути тільки таким, чи може бути якимось, ну я не знаю, законодавчим, якимось форматним, в якихось межах. Якщо говорить кандидату те, що він буде налагоджувати цей діалог, то як тоді цей діалог сьогодні буде виглядати? Можливостей для діалогу з суспільством просто дуже широке поле, соціальні мережі, петиції, громадські консультації. У народного депутата, згідно законодавства, може бути 31 помічник. Будь ласка, можна представники бізнес-асоціації можуть бути помічниками народних депутатів, щоб доносити до них думку якусь щодо вирішення тих чи інших проблем, чи їхнього бачення розвитку України. Насправді методів ведення діалогу дуже багато. Головне, щоб люди чули один одного. Я можу навести приклад по місту Запоріжжя. От я в робочій групі по зміні там якихось правил вуличної торгівлі в місті Запоріжжя. Міська рада ухвалила рішення стосовно там
правил цієї торгівлі. Це рішення було визнано незаконним, таким, що порушує державне законодавство про регулювання підприємської діяльності. З 16-го року йдуть постійні консультації і діалог. Ну що, з 16-го року справа стоїть на місці, нічого не змінюється. Я рік тому назад припинив ходити на ці засідання робочих груп. Ну там ні про що. От де? Нема діалогу. Розумієте? Тобто, це виходить, так зване 52-е рішення. Запорізькі підприємці, які мене дивляться по телевізору, вони чудово розуміють, про що йде мова. Залучення інвестицій, власне, і в Мелітопольський район так само. Наскільки реально в умовах війни? Значить, дивіться, в ефірі вашого телеканалу неодноразово казав, війна не є причиною для відсутності інвестицій в Україні. Ізраїль веде війни з усіма сусідами, і вони відверто кажуть, що його треба знищити. І туди десятки мільярдів доларів ідуть інвестиції. Кіпр наполовину окупований, десятки мільярдів доларів інвестицій. Бізнес каже, немає інвестицій, тому що не реформована правоохоронна система, судова система, і система виконання судових рішень. От коли ці будуть реформи проведені, тоді інвестори до нас прийдуть. От я, готуючись до нашої передачі, продивився. За 5 років обсяг іноземних інвестицій в місті Мелітополі збільшився аж до 142 тисяч доларів. Ну це копійки, розумієте? Деякі з представлених кандидатів готівкою більше вдома тримають, ніж накопичено інвестицій. Ну то будь ласка, хлопці, от вам непахане поле роботи, працюйте. В Мелітополі є класні заводи, там люди трудящі, там є світові бренди, мелітопольська черешня. Хто стане депутатом, пишіть законодавчі ініціативи, забезпечуйте діалог влади виконавчої, законодавчої, бізнес-асоціації і створюйте робочі місця, залучайте інвестиції. Ніяких питань. Ми можемо сказати, що от така думка, да, що там війна гальмує приток інвестицій. Ну чомусь норвезька компанія буде вкладати 1 мільярд гривень в альтернативну енергетику Запорізької області. Так що, норвежці не знають, що у нас 200 кілометрів до війни, ну там же не дурні люди сидять. Тобто норвежці. Це знову ж таки ще один можливий відмовка для того, аби пояснити певні програші в якихось моментах. Ми знаємо, що заважає плохому танцору. Дякую, почула. Ще один кандидат від 80-го одномандатного виборчого округу – Фелікс Кусаєв. Фелікс Кусаєв народився 24 лютого 1976 року в місті Ташкент, Узбекистан. Має вищу освіту, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Медпромсервіс», безпартійний, проживає в місті Київ, самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 7 липня 2019 декларація на сайті Єдиного державного реєстру декларацій відсутня. У преамбулі до своєї програми Фелікс Кусаєв пише про те, як він став успішним бізнесменом, як йому вдалося відновити місцевий завод феросплавів, дати робочі місця і вийти на європейські ринки. Також він пояснює, чому йде самовисуванцем. Також він каже, що як депутат я повинен забезпечити громадян роботою, дати їм можливість чесно трудитися і отримувати гідну винагороду за свою працю, забезпечити пенсіонерів, інвалідів, багатодітних сімей та інших категорій громадян, які перебувають у скрутному становищі і не можуть про себе подбати гідною підтримкою. І ця підтримка повинна виражатися в гідному пенсійному забезпеченні. Всі пільги повинні бути монетизовані у вигляді доплат до пенсій. Не потрібно дурити людей можливістю безкоштовного проїзду в маршрутці, де є тільки 2 безкоштовних місця. Дайте людям гроші на проїзд, на ліки, на оплату комунальних послуг, а вони вже самі нехай вирішують, як ними розпорядитися. Діти повинні мати доступ до якісної освіти, медичне обслуговування повинно бути якісним і доступним. Кожна сім'я повинна відчувати себе в безпеці, а це означає, що нам необхідна працездатна правоохоронна система і сильна армія. Війну на Сході потрібно закінчувати, для того потрібно відкинути в сторону політику і сідати за стіл переговорів. Кілька питань. По-перше, чи може народний депутат забезпечувати громадян роботою? Чи може він забезпечувати пенсіонерів, інвалідів, багатодітних сімей, інших категорій громадян гідною підтримкою, і чи може він забезпечити гідне пенсійне забезпечення, саме як народний депутат? Якщо він буде писати закони і домагатися їхнього ухвалення, а забезпечення, виплата пенсії, субсидії – це все повноваження органів виконавчої влади. Це не повноваження народного депутата, який в своїй програмі молодець просто взяв, процитував Конституцію. Ну, це якесь ноу-хау, я не знаю, так ще фішечка, як зараз модно казати. Ну, це його повноваження писати закони.
А ці і контролювати виконання цих законів через уряд, тому що уряд у нас відповідає за виплату пенсії, монетизацію субсидій. До речі, от хороша тема. Я, до речі, особисто підтримую монетизацію субсидій, але вона повинна проходити по умовам, а не так, як це зробили у нас, коли зробили монетизацію субсидій по житлово-комунальним послугам, люди отримали гроші, а потім з'ясували, що вони ці гроші не витратили на оплату боргів. Вони пішли в магазин, хтось там доларів підкупив в ближайшому обмінники, хтось там. Але це ж від людей залежить, не від держави. Як тут держава може проконтролювати? Тому і треба запроваджувати таку систему, розумієте, щоб гроші не вимивалися з системи оплати за житлово-комунальні послуги. Розумієте, не треба отак от в один момент раз і виплатили всю монетизацію. По такому принципу проходила монетизація в Росії і закінчилася дуже ганебно. От я ще раз кажу, не треба наслідувати поганий досвід, треба наслідувати хороший досвід. Не треба брати все погане, розумієте? Як зробити монетизацію дієвою, на вашу думку? Над цим повинні працювати фахівці, економісти, фахівці соціальної сфери, демографи, пенсійного фонду, працівники органів соціального захисту. Я, до речі, хочу сказати, що от у нас по місту Запоріжжя дуже фахові люди працюють в органах соцзахисту, і у них є дуже класні ідеї. Вони вже на крок вперед пішли, навіть пропонують їх запитати. Не треба запитати велосипед, треба запитати людей, які безпосередньо з цим працюють. Я так взірець можу навести Олександрівський районний соцзахист міста Запоріжжя. Отам люди сидять, їх запитати, вам все розкажуть, і вони пояснять, як це зробити. Я у них там був, це супер, розумієте? Якщо ви говорили про успішний досвід інших країн, не Росії, звісно, то кого ви мали на увазі, наприклад? Фахівці мають пошукати, досвіду сьогодні є. Я так навскидку вам не скажу. Я єдине, що хотів би по програмі цього кандидата, останній пункт стосовно відкидання політики, сідання за стіл. Я просто думала, що переговори – це і є політика, власне. Перемовини з ким вести? Я можу цього шановного депутата привести на могили своїх двох друзів, запоріжців, щоб він подивився їм в очі, а потім сів за стіл перемовин з тими покидьками, які розстріляли мінами моїх друзів. З ким вести перемовини? Тут все ж таки політику не вдасться відкинути, аж ніяк. Вирішення тут і військовим, і дипломатичним, і політичним шляхом. Угу. Моя така думка, я, до речі, її не почув в програмі жодного кандидата. Ось дивіться, мінський формат помер, він помер уже давно. Нормандський формат не працює. Треба до якого переходити формату? Будапештський меморандум. Має сідати за стіл Україна. Але ж Будапештський меморандум також не працює. Він також доволі декларативний і говорить ядерну зброю. А хто робив кроки по його відновленню? Чому? Дивіться, мають бути перемовини. Україна, Росія, Сполучені Штати, Велика Британія. Велика Британія, Сполучені Штати – це одвічні вороги Росії. Вони будуть на неї тиснути. Приклад. Коли вони, пам'ятаєте, була справа Скрипалів, коли росіяни отруїли колишнього свого розвідника Скрипаля. Одразу Сполучені Штати запровадили санкції проти російської алюмінієвої галузі. Російський алюмінієвий король Дерипаска за день втратив 16 мільярдів гривень. І Росія миттєво попустилася. Я ще раз кажу, не треба до сильних іти. Треба добиватися, щоб Сполучені Штати дали нам статус свого пріоритетного союзника. І разом з ними тиснути на Російську імперію. Тому що, дивіться, Німеччина дозволила будівництво Північного потоку, по якому Росія буде продавати свій газ. Це торгові партнери Путіна. Я їх поважаю, вони класні люди. Але насправді, не вийде нормального варіанту, тільки Будапештський меморандум. За 12 липня повідомлення Офісу Президента України є повідомлення про те, що радники президентів двох країн, України і країни-агресора, зібралися попередньо, домовилися про обмін полоненими 15 на 15, і, власне, це в рамках нормандського формату. Ви кажете про те, що він не працює, може все ж таки запрацює? Треба повертати наших хлопців, питання яких нема, вони повинні повертатися з полону. У вашій студії був Тимур Книж, який сам пройшов полон. Я за те, щоб наші хлопці поверталися, але ми повинні ставити умови. Росія повинна вивести свої кадрові війська з Донбасу. Угу. Це такий, знаєте, момент красивий, на публіку гра. Да, ми зробили обмін полоненими, але треба, щоб не було полонених на Донбасі українських, там не повинно бути російської зброї.
Треба боротися не з наслідками, а з причинами. Вивести російську армію кадрову з Донбасу, і все, і не буде наших полонених. Ну і про Будапештський меморандум, це про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Міжнародна угода укладена в 1994 році між Україною, США, Росією та Великою Британією про неядерний статус України. Там про, власне, про те, що починають партнери діяти в обмін, якщо хтось починає застосовувати ядерну. Зброю. І один з партнерів, це Росія, економічний тиск. Так, але і вона має ядерну зброю, власне. Та вона ржава, та а Україна не має. Тобто, ну, якщо запрацює Будапештський меморандум, то він запрацює тоді, коли Росія умовно почне використовувати ядерну зброю. Тільки в результаті на сьогоднішній день, ми живемо в епоху розумних війн. Не обов'язково бряцати зброєю, достатньо санкцій запровадити. І все. За рахунок санкцій просто задушити російську економіку. Найбільше, я можу сказати, як фаховий економіст, найбільше, що бояться росіяни, якщо почнуть їм реально запроваджувати економічні санкції. Зокрема, відключать систему міжнародних переказів грошей, так звану SWIFT. Якщо відключать цю систему, російська економіка обвалиться за одну годину. Давити їх санкціями. От візьмемо, Україна воює з Росією. Де реальні санкції? Російські банки, зараз вийдемо на проспект Соборний, тільки встигайте пальці загибати. Російський бізнес щороку вкладає мільйони доларів інвестицій. Зайдіть на сайт Національного банку, подивіться. У нас є реальні санкції чи ні? Російські підприємства, торгові центри працюють посеред Києва. Так ми повинні самі. Це при тому, що Росія націоналізувала українське майно і майно українського бізнесу на Донбасі, в Криму. Чому ми досі не націоналізували? Чому у нас досі працюють підприємства з російськими активами? Ну, тобто тут питання про до тих кандидатів, які в своїх програмах кажуть про залучення інвестицій з сусідніх країн, про торгівлю з сусідніми країнами, маючи на увазі Росію, в тому числі Росію. Да? Тобто, в принципі, все йде, і коли вони це намагаються артикулювати, про необхідність цього робити, то, власне, ну, не потрібно артикулювати, бо це все робиться. Дивіться, не треба ізобретати велосипед. Зараз будь-хто зайде на сайт Верховної Ради, там є зареєстрована постанова Верховної Ради про дзеркальні майнові санкції проти Російської Федерації. Автор постанови – народний депутат Юрій Левченко. Що заважає зібрати 226 голосів проголосувати? От що заважає це зробити? Людям, які себе били в груди, руками-ногами кричали «Армія, мова, віра», «Геть Путіна» і так далі. Вони мали більшість. Що їм заважало це зробити? Верховна Рада 9-го скликання, ймовірно, проголосує цей закон? Дивіться, система така. Прийдуть нові депутати. Я думаю, що заново буде зареєстрована ця постанова, тому що нова Верховна Рада не може голосувати старі постанови. Треба тиснути, вимагати і тільки так, давити економічними санкціями. Сьогодні за рахунок економічних санкцій можна будь-якого диктатора миттєво притиснути до нігтя і все. І нікуди він не рипнеться. Я вам сьогодні навів приклад справи Скрипалів і американських торгівельних санкцій проти російських алюмінієвих олігархів. За один день 16 мільярдів доларів втратив Дерипаска. Все. І миттєво Росія попустилася, і все, вони там почали вести себе нормально. За рахунок цього, все, ніякі, не треба сьогодні бряцати оружієм. Сьогодні розумна війна. Ну, тобто, просто війна. Те, про що пише кандидат, що відкласти політику, сідати за стіл переговорів, не бряцати, власне, зброєю, а давити санкціями. От дивіться, бо я ж думаю, всі бачили, на цьому тижні один з українських телеканалів хотів запровадити міст «Надо поговорити» з російським державним пропагандистським каналом. Вони теж казали, пацани, ми відкидаємо політику, треба сідати, домовлятися, розмовляти. Все, Нацрада сказала, проведемо перевірку цього телеканалу, до речі, він належить одному з таких дивних українських олігархів. І суспільство вийшло, провело пікет цього телеканалу і все, скасували цей пропагандистський міст. Оце «Надо поговорити», давайте поговоримо. Кушугумський військове кладовище, де лежать хлопці неопізнані. Я бачу, як привозили мішки з моргу, в яких лежать рештки людських тіл, а там навіть може не одна людина. Там може бути декілька людей, яких розстрілювали прямою наводкою. Кому треба поговорити? Ми говорити з Росією можемо лише в Гаагському трибуналі. От там ми можемо говорити, навіть на російській мові. Якщо вони так бояться, що в Україні когось там б'ють ногами, вставляють пальці у двері за російську мову, ми будемо з ними там говорити російською мовою. Але вони всі отримують довічне ув'язнення тільки через Гаагський трибунал. Дякую, почула. Дякую. Ще один кандидат від 80-го виборчого округу – Михайло Маслов.
Михайло Маслов. Народився 7 жовтня 1971 року в місті Мелітополь Запорізької області. Має вищу освіту. Генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю МПІ «Агро». Член політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Проживає в Мелітополі. Суб'єкт висування – політична партія «Опозиційна платформа за життя». Згідно із даними сайту Єдиного державного реєстру декларацій за 2018 рік, Михайло Маслов задекларував 419 413 гривень заробітна плата за основним місцем роботи, 1566 гривень відсоток на залишок заробітної плати, 361 420 гривень кредит від Приватбанку, 463 000 готівкові кошти. Михайлову Маслову належить земельна ділянка площею 0,11 гектара у Запорізькій області, гараж площею 32 квадратних метри та квартира площею 292 квадратних метри у Мелітополі. Також він має два автомобіля. Михайло Маслову належить 25% від загального капіталу МПІ «Агро». Програма кандидата не відрізняється від програм інших кандидатів-мажоритарників, що йдуть від опозиційної платформи «За життя». Вони реально однакові слово в слово. І з вами тому хочу обговорити економічну складову. Головний пріоритет – боротьба з бідністю та соціальний захист населення, зниження тарифів на газ для населення, списання заборгованості населення за житлово-комунальні послуги та встановлення справедливих субсидій, підвищення прожиткового мінімуму, мінімальної заробітної плати, мінімальної пенсії до 7 тисяч гривень, підвищення виплат при народженні дитини за першу дитину 100 тисяч, за другу 200, за третю 400 тисяч, запровадження прогресивної системи оподаткування доходів фізичних осіб, встановлення неоподаткованого доходу фізичних осіб на рівні мінімальної заробітної плати, відновлення пільг на та забезпечення гідної державної допомоги всім соціально вразливим категоріям населення. Якщо політична сила і кандидати від цієї політичної сили починають втілювати ці позиції своїх програм життя, як швидко рухне економіка країни? Ну, дивіться, все, що ви зараз озвучили, у мене таке відчуття, що я читаю програму однієї з партій, кандидати якої не йдуть по 80-му округу. І прогресивне оподаткування, і виплата за народження дитини, і встановлення неоподаткованого мінімуму на рівні мінімальної заробітної плати. Розумієте, ну, що брати з політики, які навіть не можуть самостійно собі написати програму? Ну, вони вкрали це. Зайдіть на сайт ЦВК, друзі, почитайте. Ну, це реальна калька. Що стосується економічного наповнення? Ми сьогодні вже говорили про те, що якби реалізували всі ініціативи у Верховній Раді, на це знадобилося б 700 мільярдів гривень. Що стосується, от де вони будуть брати, ці кандидати, гроші? Наступне, от вони обіцяють знизити тарифи на газ. Ну, представник цієї політичної партії колись купив газові вишки за 430 мільйонів гривень. А витрати на це пішли, в тому числі, і заклалися в тарифи на газ. Так, а як вони будуть це знімати? Вони ще одні вишки куплять? Чи як? Ну, от у мене просто логічне запитання. Як вони... Лідер цієї партії, ми про нього говоримо? Ну, зараз, мабуть, який, да, його, якого розкручують на прем'єра, да? Який, до речі, їздив в Москву, домовляється про знижку на газ. У нас уже коли б була, нам дали знижку на газ, а у відповідь підсунули нам харківські угоди, через які ми потім Крим втратили. Я, до речі, в 10-му році був у Харкові під час підписання цих угод, коли ми... Ну, ладно, справа то таке. Наскільки можливо, що ці, ну, вірніше, що потрібно зробити, щоб дійсно підняти пенсію і мінімалку до 7 тисяч гривень? Дивіться, можна наобіцяти пенсію, мінімалку і 107, і 207 тисяч гривень. Зімбабве взагалі всі мільярдери. Їм видають гроші, вже на грошах написано 1 мільярд зімбабвійських доларів. Все є похідним від економіки. Буде працювати економіка, будуть у нас швидкі темпи росту. От сьогодні там іноді ми чуємо виступи, що українська економіка зросла на 3%. Та це жалюгідні відсотки. Ми повинні щороку рости мінімум на 5-7%, а то ще краще і на двозначні показники. І коли у нас запрацює економіка, коли буде наповнюватися бюджет, наповнюватися пенсійний фонд, коли будуть робочі місця легальні, от після цього можна вести мову про підвищення пенсії. От ми можемо просто прослідкувати, як у нас при непрацюючій економіки постійно під вибори піднімали пенсію. Дірка фінансова в пенсійному фонді на цей рік закладена рішенням уряду 167 мільярдів гривень. А якщо до 7 тисяч підняти, вона буде що? 567 мільярдів гривень. І що далі? Вести до банкрутства? Так ми ніколи тоді, якщо у нас буде постійно дефіцитний пенсійний фонд у стані такого передбанкрутному стані, ми ніколи не запровадимо накопичувальну пенсійну систему. Тому що вона запрацює тільки тоді, коли пенсійний фонд стане бездефіцитним. Якщо зробити, я от хочу попросити вас зробити такий собі
метеорологічний прогноз. Через скільки років запрацює економіка України настільки, щоб пенсіонери могли отримувати і там люди, працівники могли отримувати мінімалку 7 тисяч гривень? От дивіться, я порахувати так швидко не зможу. Я вам просто, кожен може перевірити, було повідомлення Світового банку. Якщо Україна буде рости нинішніми темпами, як вона там на рівні 3-4% на рік, то вона дожене Польщу через 50 років. Ага. От польська економіка, оце взірець, з якої треба брати приклад. Польська економіка – єдина економіка Європи, яка під час світової фінансової кризи 2007-2009 року не впала нижче нуля. В них там, здається, щось на рівні 1 чи 1,5% все одно було економічне зростання. Будь ласка, ну українці, запоріжці, вони ж не дарма їдуть в Польщу працювати. Я сьогодні їхав повз колишню будівлю міської поліції, та там поруч стоїть візовий центр в Польщу трудовий. Там черга, як до китайської границі. Ну, з іншого боку, поляки їдуть працювати в Німеччину. Так само. Але тим не менше, польська економіка росте. Росте швидкими... Щоб ви собі розуміли, є такий глобальний рейтинг конкурентоспроможності країн. Його складає Всесвітній економічний форум, який відбувається в Давосі щороку. Це дуже така статусна подія. Так от, він складає рейтинг конкурентоспроможності країн. За показником рівень розвитку макроекономіки Польща займає перше місце в світі. Зайдіть, перевірте. Україна, як ви думаєте, яке займає місце? 126. А, 132. Я була дуже близько. Так Польща за 10 років піднялася з 61-го на перше місце. А Україна зі 131-го піднялася аж на 132-ге. І війна тут не є причиною. Значить, в чомусь інші проблеми. Ну, тобто, коли ми бачимо... До речі, в Польщі з 1 січня 2019 року пенсійний вік знизили на 5 років. Якщо ми бачимо в програмах кандидатів подібні заяви про збільшуємо виплати на дітей, зменшуємо тарифи, підвищуємо пенсійний фонд, це ми вже може нас якось насторожити, і ми маємо критично подумати, наскільки це реально зробити, і чи варто нам голосувати за людину, яка оперує такими поняттями. Ми повинні усвідомлювати наслідки. Якщо буде різкий вкид готівки, я маю на увазі, через підвищення зарплати, через підвищення пенсії, це розганятиме інфляцію, від цього тільки зростатимуть ціни. І навряд чи я думаю, що темпи зростання зарплат наздоганятимуть темпи зростання цін. От вам такий приклад, щоб всі собі розуміли. Пам'ятаєте, у нас підняли мінімальну заробітну плату з 1600 до 3200. Так, це було в 17-му році. Всі так раділи, били себе в груди. Я зайшов на сайт Держкомстату і подивився. Да, зарплату підняли в два рази, а борги по зарплаті виросли в 6 разів. Нарахувати зарплату – це ще й не виплатити. Можна і 5 тисяч мінімалку поставити, а чи зможе бізнес її виплачувати? Не підвищуючи ціни на свою продукцію. Тому що всі, тому що якщо у вас дуже багато конкурентів, і ви будете піднімати свої ціни, то почнуть діяти економічні закони, вас ніхто не буде купувати. І через це українська продукція стане неконкурентоспроможною. Податкова реформа податкової системи може допомогти вижити українській економіці і розвиватися? Звісно, може, якщо у нас почнуть народні депутати виконувати те, що написано в податковому кодексі, що не можна піднімати податки з вчора на сьогодні, що до запровадження нових ставок податків має пройти мінімум півроку, що податкова система повинна бути прогнозована, стабільна, так як у нас під ялинку кожного року піднімають акциз, піднімають різні ставки податків і так далі. Те, що казав класик економічної науки Адам Сміт. Стабільність, легкі податки, мир. Все. Більше нічого не треба. Ну і, звісно, внести якісь зміни. Зокрема, я підтримую ідею щодо прогресивного оподаткування доходів фізичних осіб. Іноді навіть ваш колега Павел Казарін, абсолютний невіглас в економічних питаннях, він сказав, що це лівацька ідеологія. Якщо це лівацька, тоді ми повинні сказати, що в Німеччині і у Франції ліваки-соціалісти при владі, тому що там діє прогресивне оподаткування. В Польщі діє прогресивне оподаткування доходів. В Німеччині податок на доходи фізичних осіб, що ви собі розуміли, від 18 до 55%. Тому що всі має кожна реформа закінчуватися соціальною справедливістю. Кожен має платити по тим ставкам, по яким він повинен платити. У нас колись була різні ставки на доходи фізичних осіб. Для шахтарів, зокрема, 10%, для багатих людей, там, здається, до 20%. Але потім прийшла суперліберальна міністр Наталія Рейська, яка сказала, всі мають платити по однаковим ставкам, 18% податку на доходи фізичних осіб. Де ця Наталія Рейська? Вона міністр фінансів, здається, десь на Гаїті чи десь. Яку вона понесла відповідальність? За те, що вона встановила просто уравнівку, як в Радянському Союзі. Дякую. В нас є два кандидата, які є повними
просто повними тесками, в них однакові імена, прізвища та навіть по батькові. Відрізняються вони лише роком народження. Пропоную спочатку візитівку Сергія Мінька, який народився у 1973 році. Сергій Мінько народився 20 вересня 1973 року в місті Павлодар, Казахстан. Освіта вища, мелітопольський міський голова. Безпартійний, проживає в Мелітополі, самовисуванець. Згідно із даними сайту Єдиного державного реєстру декларацій за 2018 рік, задекларував 391 тисячу 572 гривні заробітна плата за основним місцем роботи, 23 тисячі 246 гривень дохід від надання майна в оренду, 18 тисяч 98 гривень проценти від банківських вкладень, 1 мільйон 601 тисяча 420 гривень дохід від відчуження рухомого майна. Міський голова має 835 тисяч гривень, 150 тисяч 187 доларів та 14 тисяч євро готівкою, 275 тисяч доларів та 265 тисяч євро кошти позичені третім особам. На банківських рахунках Сергія Мінька знаходиться 31 тисяча 646 гривень та 1 тисяча 123 євро. Сергій Мінько також задекларував квартиру площею 298,6 квадратних метра у місті Мелітополь, земельні ділянки загальною площею 17 гектарів у Запорізькій області, а також земельні ділянки у спільній власності загальною площею 10,3 гектара у селі Біленьке. Також володіє годинниками Брюге та Усілнардін. Орендує 3 автомобілі. Отже, чинний мер Мелітополя, пане Костянтине, навіщо успішній людині, як меру і як бізнесмену, судячи з декларації, іти в народні депутати і писати в своїй програмі, що він планує ділитися власним досвідом, активно сприяти владі Мелітополя та Мелітопольського району у втіленні проєктів щодо підвищення рівня життя та добробуту людей? У мене інше запитання. Навіщо Мелітопольському міському голові тримати кошти в російському Альфа-банку, власник якого, олігарх Фрідман, перебуває під міжнародними санкціями за участь в анексії Криму? То в мене питання. Оце реальний результат псевдосанкцій в Україні проти російського бізнесу. Давайте тепер. Сучасна інфраструктура, комфортне середовище, якісні послуги – це те, про що пише пан Мінько, мер, у своїй програмі. Ну, дивіться, він як депутат не буде робити сучасну інфраструктуру в місті. Ну, це ж міська влада, власне, да, правильно? Його завдання – це писати закони. Мені здається, тут трошки зміщені акценти з виконавчої влади на законодавчу. Да, він може добиватися субвенцій певних і державних дотацій для міського бюджету Мелітополя, для того, щоб там виконували певні завдання і фінансували певні види витрат. Але це не завдання, друзі, зрозумійте, це не завдання депутата фарбувати лавочки, ставити вам дитячі майданчики. Це елементарний підкуп виборців. Я ні в чому не звинувачую людину. Ну, але він пише про те, що він буде працювати над належним станом доріг місцевого та регіонального значення, зручний громадський транспорт, сучасна система зовнішнього освітлення, нові зелені зони відпочинку та сквери, сучасні дитячі майданчики, пішохідні зони та двори, майданчики для занять фізичною культурою та спортом, якісне сучасне облаштування шкіл та дитячих садків, нове медичне обладнання в закладах охорони здоров'я, сучасні заклади культури, що відповідають потребам людей різних категорій. Наскільки я розумію, це все завдання міської влади. Ну, мер, він які завдання виконує, він такі написав собі в програму. Ну, ми ж не можемо його за це критикувати. Розумієте? Але його завдання – писати закони, щоб створювалися умови для збільшення зелених зон на території міста Мелітополя. Може, він те саме і має на увазі, коли каже, що буде працювати над комфортним середовищем? Ну, я не знаю, що він має на увазі, тому що, ну, якби я з ним не спілкувався на цю тему. Але головне, що я скажу, трошки зміщені акценти. І в цьому, до речі, от вада декількох кандидатів в депутати. Я не кажу, що це погано, але ну, трошки у нас підміна понять. Ми таке бачили на місцевих виборах, коли йшли деякі партії на вибори, обіцяли знизити комунальні тарифи. Ну, вони не знижують їх.
Тарифи встановлює Нацкомісія по комунальним тарифам. Я теж можу наобіцяти, розумієте, Діснейленд побудувати в кожному селі. Ну я ж не зможу це зробити, розумієте? Я можу як депутат створити всі умови, щоб інвестор прийшов і побудував Діснейленд, розумієте? Але це не робота сьогодні на завтра. Це кропітка тривала кількарічна робота. Розумієте, в цьому проблема. У нас навіть в цьому скликанні Верховної Ради були депутати, які постійно там писали якісь викривальні матеріали, ходили по ефірах, проводили якісь розслідування. Де вони повинні не матеріали писати і розслідування, а займатися законотворчою діяльністю. Дякую. Ще один Сергій Мінько, один в один, але народжений у 1965 році. Давайте його інформацію. Сергій Мінько народився 7 грудня 1965 року в місті Пологи Запорізької області, має професійно-технічну освіту, машиніст тепловоза на Придніпровській залізниці. Безпартійний, проживає в Пологах Пологівського району Запорізької області. Самовисуванець. Згідно із даними Єдиного державного реєстру електронних декларацій за 2018 рік, Сергій Мінько задекларував 278 100 гривень, заробітна плата отримана за основним місцем роботи. Має у власності легковий автомобіль Kia Sportage 2017 року випуску. До честі кандидата варто сказати, що програма створена доволі непогана, мається на увазі, там вона доволі чітка, розписана по пунктам, є реальні обіцянки, і це єдина програма з усіх, які я читала, яка зазначає, що Україні необхідні кредити МВФ. Саме завдяки цілеспрямованому проведенню реформ в Україні МВФ продовжив та поглибив співпрацю з Україною, зокрема дефіцит державного бюджету, інфляція, золотовалютні резерви відповідають параметрам, передбаченим документами співпраці з Міжнародним валютним фондом. Україні потрібна співпраця з МВФ? Ні. Не потрібна? Ні. Польща не співпрацює з МВФ. Якщо не про результати Польщу, яка має хорошу економіку, а про Україну? Друзі, ми повинні з вами чітко зрозуміти, МВФ не дає гроші на економічні реформи. Угу. Все, крапка. Про що він далі розмовляти? Так, він вимагає робити реформи для того, аби економіка запрацювала. Єдина вимога МВФ – це збалансувати бюджет, щоб доходи дорівнювали витратам. Коли шановні запоріжці чують по телевізору, що МВФ вимагає підвищити газ, вони можуть одразу вимикати телевізор і не вірити людині, яка це говорить. МВФ не вимагає підвищити ціни на газ. МВФ каже, наведіть лад в Нафтогазі України. Не може директор Нафтогазу отримати 365 мільйонів зарплати за рік. Тому нам потрібна співпраця з МВФ, щоб нам хтось казав, де потрібно наводити лад. А ми що, самі на своїй богом даній землі не розберемося? Ну я ж не їду в МВФ і в Америку, не повчаю їх життю. Не треба мене повчати, я сам розберуся. Ми, тобто українці, гроші МВФ українській економіці взагалі потрібні? Як повертати борги тоді? Ми повертаємо борги таким шляхом, що беремо нові борги. Навіть вчора в ефірі одного з центральних телеканалів один з кандидатів в депутати про це казав, що ми, щоб повертати борги, беремо нові борги. Ну, це чудово, це просто супер. Це все одно, що наливати воду в діряве відро, воно ніколи не наповниться, вона постійно буде виливати, розумієте? Можна ще пожежу бензином гасити, розумієте? Я це ніколи не виш. Нам, якщо говорити про кредити, нам потрібні іноземні інвестиції. А депутат народний, він не повинен писати закони і створювати всі умови, щоб ці закони виконуєш, щоб інвестиції приходили до України. Останній кандидат від 80-го округу – це Ігор Судаков. Ігор Судаков народився 18 серпня 1985 року в місті Мелітополь Запорізької області. Має вищу освіту, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради виконавчого комітету Мелітопольської міської ради. Член політичної партії «Європейська солідарність», проживає в місті Мелітополь Запорізької області. Суб'єкт висування – політична партія «Європейська солідарність». Згідно із даними сайту Єдиного державного реєстру електронних декларацій за 2018 рік, Ігор Судаков задекларував 16 217 гривень – дохід від підприємницької діяльності, 301 022 гривні – заробітна плата за основним місцем роботи, 52 тисячі доларів – кошти, позичені третім особам, 15 тисяч доларів та 450 тисяч гривень – готівкові кошти. Має житловий будинок у Мелітополі площею 226 квадратних метри. Житлові будинки загальною площею 363,7 квадратних метри в Івано-Франківській області та земельну ділянку площею 0,7 гектара. Ігору Судакову також належить автомобіль Ford Fiesta 2006 року випуску.
Ну і в цього кандидата, до речі, пункти програми дуже збігаються з програмою іншого кандидата, наприклад, Максима Гладишева і інших, хто каже про державну підтримку промисловості і особливо машинобудування. Державне замовлення на стратегічну продукцію машинобудування, спрощення митне оформлення продукції машинобудування, державна підтримка у побудові оптових сільськогосподарських ринків поблизу великих міст обласного значення. Ну і все, власне, на державному фінансуванні. Що скажете? Ну, я скажу, що програми всіх кандидатів я читав 10 років тому назад, програми однієї з політичних партій, яка також іде. Якщо вони крадуть, можливо, крадуть ідеї з партійних програм, так а де гарантія, що вони не будуть красти далі? Ні, я не кажу, що вони погані люди. Вони всі чудові, я їх всіх поважаю, вони всі молодці. Але ну, не мож... я теж звернув на це увагу, ну, просто слово в слово. Розумієте? Я так колись студентку на іспиті кажу, ти списуєш? Вона каже, ні. Я взяв її відповіді, заліз на перший сайт через Google і слово в слово побачив те, що вона написала. Навіть ті ж самі коми, точка, запятої і так далі. Тобто, я почула вашу позицію. Дякую. Дякую за те, що зголосилися проаналізувати програми кандидатів за 80-тим виборчим округом. З вами прощаюся. Нашій аудиторії кажемо про те, що ефір Суспільного продовжують новини, а в 19-й годині почнеться політична передвиборна агітація кандидатів у народні депутати України. Отже, залишайтеся з нами, слухайте агітацію і ставтеся до кожного слова дуже критично. Ну і можете у Гуглі перевіряти те, що кажуть кандидати. До зустрічі в ефірі виборчого округу «Співбесіда».